наших дівчат, бо чули, що на Київщині робиться. Знову та сама от така, я думаю, от я тепер розумію її слова, як вона пам'ятає, як вона сказала, що меч може зламатися, але не зігнутися. Я думаю, отак зараз Україна наша. І всі на одне, на перемогу. І знаєте, спілкуюся зі своїми друзями, бо моя кунжанка на Київщині, вона там евакуює, вона каже, ти в безпеці? Вона каже, у відносній безпеці. Каже, що робиш? Вона каже, евакуюю дітей з Гостомеля, з Ірпеня, з того, каже, свою дитину відправила Чернівці до Хресної, каже, сама там все роблю. Вона каже, ти знаєш, каже, не пробачу ніколи за що бачу, каже, не забуду і не пробачу. І ви знаєте, от, чим більше спілкуюся з тими людьми, розумієш, що справді так, ми це пробачити, забути вже ніколи не зможемо. Мамо, і такими щирими очима дається 11 років, я хочу жити. Це не розумієте? От? То ж так, я зараз не можу відповісти. Алло? Героям слава? Ну, я, ну, тільки єдине, що перемога. Настільки от хочеться, щоб вона вже скорше була. Думаєш, вистоїмо, витримаємо, все зробимо. Тільки, щоб та перемога... Не знаю. Я кажу, знаєте, просинаєшся, читаєш на мене, дивишся розрушені будинки, дивишся тих дітей, знаєте, я дивилася, той хлопчик йшов через кордон, 11-річний, у мене от така сама дівчинка є, я думаю, Боже, невже б вона так змогла, як він? Іде, плаче, і знає, що йому треба перейти, бо треба врятуватися. І поставляється і на передову, і в тилові частини для наших Збройних сил України. Оскільки з мобілізацією їхній розмір в чисельності збільшив, і відповідно хлопці, які також десь не на передовій, сьогодні потребують допомоги і харчування. Тому Білобожинська громада постійно, як і всі українці, робить крок за кроком свій внесок в перемогу. Слава Україні! Героям слава! Ми готували ми дуже багато. Ми готували на 500 чоловік практично через день. Голубці, відбивні, я не пам'ятаю, що ми булочки пекли, хліб, рогалики, вафлі різні жарили, котлети, гречаники, рисовики. Це кожен день було. Слава Ісусу Христу! Навік слава! Слава Україні! Героям слава! Це наші помічники, які всі допомагали нам готувати. Це вся наша команда, це ще, правда, не всі, ще більше нашої команди, які нам дуже багато допомагали. Щоб вони відчували нашу підтримку. І молимося за них. Та як в селі. Це наш обов'язок своїм дітям, нашим синам, чоловікам. Готувати їсти, щоб вони мали силу, здоров'я. Нашу Україну оберігати, і ми тим тішимося, що ми можемо чимось чуть-чуть допомогти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Наче два різні світи, я не втомився, а ти.